Перше вино виготовляли ще у стародавньому Єгипті. А ось найстаріший археологічний знахідці виноробства понад 8 тисяч років. Це глиняні посудини у землі із залишками виноградних кісточок у Грузії. А у наш час придбати вино із будь-якого куточка світу можна одразу ж у супермаркеті. А ось як обрати якісне та натуральне, розповім сьогодні в проєкті «Як це працює». Для знайомства з вином існують три параметри – сорт винограду, регіон та рейтинг. Сортів існує більше 8 тисяч. Найпопулярніші з них – Каберне Совіньйон, Рислінг, Шардоне, Шираз, Небіоло та Мерло. Поширені сорти винограду вирощують у всьому світі. Тож якщо вино виготовили в США чи Новій Зеландії, а не в Італії, це не має лякати. З цього виникає і перше правило. Вибирати вино потрібно за сортом винограду. Цю інформацію зазвичай вказують на етикетці, так як ось тут – мерло. Починати потрібно із основних. Вони зазвичай доступні за ціною, і таким чином ви зможете спробувати різні види винограду. Червоні – Каберне Совіньйон, Мерло, Піно Нуар, Темпранільо та Санджовезе. Білі вина – Совіньйон Блан, Шардоне, Рислінг, Гевюрцтрамінер або Піно Гріджіо. Щоб навчитися розрізняти вина, їх потрібно пробувати. Спочатку вивчити полиці супермаркетів, потім рухатися до винних магазинів. Часто там влаштовують дні дегустацій, де можна спробувати різні вина. Вино і виноградна лоза – це взагалі такі із небагатьох, скажімо так, продуктів рослинного походження, де саме вплив зовнішніх внутрішніх чинників надзвичайно важливий. Це, зокрема, ґрунти, на якому проростає виноград, це клімат, це експозиція, тобто кут нахилу самого виноградника відносно сонячних променів. Ну і, звичайно, четвертий чинник – це вплив людини, тобто як буде вінифікуватися, буде як проводити ферментація, як, в принципі, виноградний сік буде перетворюватися у вино. Знавці радять купувати вино у спеціальних винних відділах або магазинах, де вам можуть допомогти професійні сомельє, навіть влаштувавши дегустацію. Окрім того, тут часто пропонують вишукані вина, які, як ви помітили, зберігають горизонтально. Це всі маніпуляції робляться для пробки, для того, щоб пробка наша не просто не всихалась, тобто не зменшилась в розмірах, і туди не попало за велику кількість повітря, відповідно, воно може просто окислитись, ну і стане просто оцет. Тобто, але це всі ці прийоми стосуються саме з пробки із натуральної, тобто з пробкового дерева. Але для того, щоб пробку тримати завжди в тонусі, завжди має бути контакт вина із пробкою. Для чого це робиться? Взагалі пробка – дуже важливий, скажімо, чинник. Вона відіграє в процесі старіння, тобто в процесі покращення вина надзвичайну роль, оскільки дає мікродози кисню, за допомогою якого вино старіє поступово. Оскільки забагато кисню вино окислюється, замало воно буде почне задихатися. Вибирати варто лише солодке і сухе вино. Вони вважаються справжніми. Напівсолодкі або напівсухі роблять із найдешевших сортів винограду. Деколи навіть з відходів виробництва хорошого вина. Якісні напівсолодкі вина зазвичай дуже дорогі і мають власні назви. У сухих винах немає цукру, тому вони бродять повільніше. У солодкому вині консервантом є той же ж таки цукор. А ось у дешевому, напівсолодкому вині можуть бути інші сторонні хімічні речовини та спирт. Є от зараз і напівсухі вина, і є вина категорії off-dry. Тобто це трошки більше цукру на грамів на літр іде у винах off-dry. Тобто там буде біля 6-8, коли у сухих винах до 3 грам на літр цукру. Досить класний варіант реально буде починати з напівсухих і поступово-поступово перейти до сухих вин, які, в принципі, п'є весь світ. Оскільки цукор може, скажімо так, приховувати всі недоліки вина. І наші смакові рецептори можна легко, скажімо так, обдурити, дати дуже багато цукру, і тим самим ми не відчуємо. Навіть його правильно не прогодегустуєш. Звичайно, є дорогі вина, які в Ельзасі виробляють, в Ріслінгу, в Німеччину, в Ріслінгу, чи пізнього збору, чи айсвайни в Канаді. Але це, тобто, натуральна солодкість, туди не додають жодного граму штучного цукру. Що ж до ціни, то в даному випадку це поганий орієнтир. Вартість пляшки не завжди відповідає якості напою.
Хороші вина можна знайти і серед дешевих, адже це міф, що вища ціна гарантує найкращу якість. Високий цінник може бути через малий врожай на відомих виноградниках або ж спеціальні обмежені серії для тривалого зберігання. Але у більшості випадків столові вина свіжих врожаїв є досить доступними. Саме вино як напій складає лише невеличку частку від цінника, навіть дуже якісне. Решта – це корок, пляшка та акциз. Тож цілком можна орієнтуватися на вина вартістю в близько 100 гривень, але обов'язково у скляній пляшці, адже будь-яке інше опакування не так добре зберігає смак та аромат вина. Що ж до корка, то тут не все так однозначно. Взагалі дуже крутий останній винник, що в нас був, це оце реально корок винтовий, тобто який закручується і викручується. Там є спеціальна підкладка, яка дає змогу вину так само дихати. Ну і плюс до того, це практичніше просто, ну і зовсім ніяк не впливає на якість вина. Що ж до етикетки, то на ній обов'язково повинен бути вказаний сорт винограду, із якого зроблене вино та рік врожаю. Винятком можуть бути лише французькі вина, де ця інформація не вимагається. Також остерігайтеся напису з відбірних сортів. Такі напої із залишків, непридатних для виробництва якісних вин. Тож, якщо хочете розпочати знайомство із величезним світом вина, почніть вживати сухе. А далі видів, сортів і країн виробництва чимало для дегустацій. Якщо ж маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у соціальній мережі 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.